У центральній районній лікарні імені Софії Бобринської нині капітальний ремонт палат терапевтичного відділення вже у завершальній стадії. Загалом оновлення зазнали 5 палат. Як виконуються ремонтні роботи, оглянув голова районної ради Володимир Грошев. Адже, здавалося б, це буденні справи. Та для того, щоб ці процеси стали можливими, довелося докласти зусиль багатьом людям. Завдяки співпраці з сільськими головами та депутатським корпусом деяких сільських рад, за співфінансування з районного та сільських бюджетів, терапевтичне відділення набуло ошатного сучасного вигляду. Адже до цього приміщень для перебування хворих просто не вистачало. Людей доводилося розміщувати навіть у коридорах. А тепер і палати зручні є, і відповідають вони всім санітарним вимогам. Наразі вже видно результати праці. Залишаються останні штрихи до завершення ремонтних робіт. Ці кошти виділяються не для лікарні, не для медичних працівників, а кошти, які виділяються громадами, сільськими громадами, це знову ж таки йдуть для жителів району, для жителів цих громад. Тобто вони стараються для своїх людей, а не для нас, для медиків, в першу чергу. Хочеться виразити величезну вдячність тим сільським головам, які відгукнулися на наші прохання. Ми вже коли будемо завершувати ремонти по палатам, ми запрошуємо цих людей, щоб весь район побачив, хто турбується про своїх жителів. Так, крок за кроком у центральній районній лікарні покращуються умови для надання жителям району якісних медичних послуг. Адже у комфортних палатах, при гарному медичному догляді і хворі видужуватимуть швидше, переконані працівники терапевтичного відділення.